Датський брухольмер – це стародавня сторожова собака, яка зовнішньо схожа на мастифа та трохи на дога. Пси цієї породи в давні роки використовувалися в якості сторожових тяглових чотирилапих. А також вони охороняли багаті маєтки і справно допомагали управлятися з непокірними биками. Незважаючи на свій суворий вигляд, датський брухольмер не дуже агресивний. Це чудовий друг для сім'ї і захисник майна. Але через його розмір тримати в квартирі цього пса просто неможливо, так як датському брухольмеру потрібні постійні фізичні вправи, активні ігри на свіжому повітрі та дресирування. До речі, дресирування ці пси обожнюють і з легкістю виконують будь-які завдання господаря.